Привіт! Вітаю вас, шановні гості і підписники. Ледве не сказав гості дорога родина. Ось він, канадський поясний ніж, мінімалістичний дизайн. Тут привіт хлопцям. Майте на увазі, я з вас нічого не здирав. Це класика. Напевне, в моїй долоні він виглядає маленький, але повірте, клиночок майже 13 см і рукоятка 12 см. Кована сталь 60С2, камазівська ресора трофейна з пацаківського камаза. Хлопці дістали, подарували. По обушку максимум 2,9, але якщо приглянутися, тут йде на клин, починаючи з 3,5. Не загартований, тільки відслюсарений. Ну що ж, завтра тестуємо. Гарного всім дня!